шахтного типу, з верхньої загрузки. Це вже більш цікавіші моделі. Частеньке питання, як для мене це задають питання, чим відрізняється там зубер-утилізатор і зубер-міні. Ну дивіться, з виду, зубер-міні, це є приставка оця міні, це уменшена копія оцього котла. По конструкції, по всьому він одинаковий. Ну тільки менша топка. Ось гляньте, в нього топка теж. Модельний ряд представлений від 10 до 25 кВт. Обігріє дім теж від 40 до 250 квадратних метрів. Ну у нього вже принцип. Інший принцип від зубра стандартів або зубрів еко. У нього верхня загрузка, форсунка для дожигу піролізних газів. Для чого форсунка слугує? Форсунка – це така металева пластина з дірочками, яка дозволяє, щоб топка горіла не повністю вся, а послойна тільки. Перший слой 15 см, там 10-15 см горить.